Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Це програма «Між нами» в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Тож, долучайтесь до нашої компанії за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Кабінет міністрів України на засіданні 11 листопада ухвалив рішення про скасування адаптивного карантину і запровадив загальний карантин з локдауном вихідного дня. Обмеження попередньо триватимуть до 30 листопада з опівночі суботи до опівночі понеділка. Яка відповідальність передбачена за порушення карантину вихідного дня та на кого застосовуватимуться штрафи за неносіння респіраторів або захисних масок? З нами в студії сьогодні адвокат Дмитро Гладкий. Вітаємо вас. Вітаю. Отож, які обмеження передбачені в рішенні Кабінету міністрів України? Насправді обмеження вже всім знайомі ще навесні вони були запроваджені, але ж і змінювались протягом всього часу. Ми пам'ятаємо і поділ на зони, і зараз, хоча і послаблення відбулось протягом понеділка по п'ятницю, але ж тотальне таке закриття багатьох закладів на вихідних. Додатково те, що також пам'ятаємо ще весною, були коли заборонено пересуватися без масок вулицями, парками, скверами, а і також і зараз перебування без масок, респіраторів у громадських місцях заборонено. Те, що стосується вихідного дня, опівночі з п'ятниці на суботу та закінчується у неділю опівночі з переходом на понеділок, також забороняється діяльність всіх закладів, закладів торгівлі, окрім медичних закладів, окрім обслуговування населення із заправки авто, ремонту авто, ветеринарних закладів, тобто все те, що досить екстрено. Все, що, так би мовити, на думку уряду, може потерпіти до понеділка, повністю заборонено і передбачено штрафи, і досить серйозні, як для середнього малого бізнесу, штрафи. Давайте повернемось до 21-22 листопада. У нас є коментар тимчасово виконувачки обов'язків начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Вікторії Тлустової про перевірку мобільними групами дотримання норм карантину вихідного дня 21 і 22 листопада у Запоріжжі. Запорізькі поліцейські перевірили понад 1700 закладів та припинили діяльність 36 об'єктів, які працювали всупереч обмежень. Це заклади торгівлі, громадського харчування, а також заклади, що надають послуги побутові. На керівників закладів складено 36 адміністративних протоколів за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми слухали коментар тимчасово виконувачки обов'язків начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Вікторії Тлустової про перевірку мобільними групами дотримання норм карантину 21 і 22 листопада в Запоріжжі. Отож, яка відповідальність передбачена за порушення карантину вихідного дня? Це залежить від того, чи це є суб'єкт господарювання, бо передбачається накладення штрафу на посадову особу, працівника такого закладу у розмірі від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Але якщо це стосується накладення вже на керівника, у такому випадку накладення від 34 аж до 170 тисяч гривень. В залежності від того, як саме відбувається порушення. І це саме група поліцейських має встановити під час виявлення такого порушення. Також передбачається частиною 2 статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення штрафи за перебування у громадських місцях без захисної маски, без респіратора і складає від 170 гривень на фізичну особу. Чи можна ці порушення оскаржити в суді? Так, таке право і передбачається, і насправді є певні і неточності, і законодавство не повністю чітко визначає,
як відбувається порушення, в який саме момент, бо в даному випадку більшість об'єктивних причин закриття, тобто який момент закриття, наприклад, закладу о 22-й ввечері. Складно відрізнити і складно відрізнити від порушення прав, наприклад, споживача, чи має право на обслуговування споживач о 21 годині 59 хвилин, бо це буде також порушенням його прав. І що саме мав на увазі законодавець, коли саме прописував, має бути припинено, має бути закрито о 22-й, приміром. Тобто в даному випадку є багато неточностей, є багато неузгодженостей. Всі ми розуміємо загальні принципи, якими керувався законодавець, прописуючи цю норму. Але ж на плечі судової гілки влади наразі буде велике навантаження, бо саме судді матимуть відрізнити, де дійсно відбулось порушення закону, а де мали місце саме неточності і погляд поліцейського, чи є порушення, чи його немає, і погляд підприємця або ж фізичної особи. Це стосується і визначення, і громадських місць, бо, звісно ж, якщо навіть казати по визначенню, ніхто там з рулеткою бігати не буде. І в даному випадку і від поліції залежить, або ж робити попередження, превентивна функція, або ж обирати формальний підхід та складати відповідні матеріали, адмінматеріали для притягнення до відповідальності осіб. Як адвокат, як правозахисник, я вважаю, що тут має бути саме баланс між тим, щоб дійсно за правопорушення були порушники притягнути до відповідальності, і щоб не було навантаження на суди адмінматеріалами, які не мають перспективи на притягнення до відповідальності. Тобто, якщо вони оскаржать, вони будуть успішно оскаржити. Бо фактично діяльність правоохоронних органів це також складає враження населення від того, чи маємо ми виконувати норму, чи не маємо. Якщо буде така ситуація, що одну особу наче притягли до відповідальності, але ж успішно оскаржили в суді іншу особу. Чи буде це ефективно, як буде ставитися населення? Хто відповідно до законодавства має право перевіряти дотримання карантинних вимог? Цим займаються органи національної поліції. І фактично займаються, я знаю, як адвокат, випадки, коли дійсно перевіряють, як громадський транспорт, дуже-дуже багато перевіряють заклади громадського харчування, тобто дійсно о 22-й вже стоїть поліцейський та показує на годинник, що вже пора, або ж там за хвилину буде штраф. Тобто дійсно контроль відбувається і адміністративні матеріали вони складаються і у деяких випадках сплачується за складеним матеріалом, в інших випадках є незгода, і така незгода виражається в оскарженні в суді. Але ж судова практика поки що лише складається, як це було і півроку тому, де насправді більшість матеріалів була успішно оскаржена, особи на яких накладали штрафи. Як буде відбуватися зараз, складно сказати, бо і регулювання вже більш конкретне із залученням органів місцевого самоврядування. І може бути просто інше ставлення представників судової гілки влади, суддів. Давайте тоді послухаємо коментар місцевого самоврядування. Коментар радника Запорізького міського голови Валерія Еделєва про карантин вихідного дня у Запоріжжі. Депутати підтримали постанову останню щодо вихідного дня, щодо обмеження вихідного дня. У нас майже локдаун. Працюють тільки продуктові магазини, аптеки і аварійні служби. Заборонено в регіонах в усій Україні послаблювати обмеження. Ті повноваження, які є у нас в місті, на жаль, не дозволяють нам скасувати рішення влади. Ми не маємо права юридичного. Ми слухали коментар радника Запорізького міського голови Валерія Еделєва про карантин вихідного дня у Запоріжжі. Що ж стосується Львова та Івано-Франківська, їхні міські виконкоми ухвалили рішення визнати суботи та неділі до 30 листопада робочими днями, щоб малий і середній бізнес працював. Тож, яке рішення є правомірним?
В даному випадку треба звернутися до загальних норм як логіки, так і теорії державного права. Справа в тому, що загальне регулювання в Україні має певну ієрархію. Перш за все, це міжнародні правові акти, які ратифіковані Верховною Радою України, це є Конституція України, як вищий нормативно-правовий акт, закони України, підзаконні нормативно-правові акти, рішення органів місцевого самоврядування, і навіть, якщо вже навіть йти далі, це може бути статути громадських організацій, тобто вже форм об'єднання населення, в тому числі комерційних. І загальний принцип, але ж дуже важливий, що той нормативний акт, який є нижче, не має суперечити тому, який є вищим. Може бути спеціальна норма, яка роз'ясняє, формулює правила поведінки, але ж відміняти нижчестоячим, вищестоячим не можна. Не можна підмінити поняття вихідного дня, бо воно фактично узгоджується і з трудовим законодавством, і з Конституцією, і з рядом рішень уряду. Тобто сказати про те, що взагалі в Україні вихідний день одне має значення, а от у нас на території інше. Це буде просто підміна понять. Я розумію, що в даному випадку мабуть більш політична складова, чим юридична. І я вважаю, що будь-якої там перспективи в судовій гілці влади стояти такому рішенню немає жодних перспектив. Бо є загальні принципи, які переходити не можна. Ось ці рішення міськвиконкому є порушеннями взагалі? Не буде відповідальності за такі рішення, тобто можна розглядати, може, як там державна зрада, якийсь саботаж, щось інше, але вважаю, що у даному випадку вважається, що кожен громадянин має обов'язок знати законодавство. Як ми всі знаємо, принцип, що ніхто не звільняється від відповідальності через незнання такого законодавства. І, звісно ж, презюмується, що кожна людина має розуміти, що якщо явна незаконна норма, то й немає обов'язку її виконувати. І вже у новітній історії України, насправді, в часи, коли правоохоронці були вимушені виконувати сумнівні накази, наскільки в суспільстві обговорилося, чи має взагалі людина виконувати очевидно незаконні накази. Тобто ми вже пам'ятаємо, що дійсно така дискусія в суспільстві тривала. Я чому запитую? Я так розумію, що відповідальність посадовців міськвиконкому не будуть нести, а ось будуть нести відповідальність, власне, ті, хто будуть посилатися на це рішення міськвиконкому і, власне, думатимуть, що вони роблять правильно, а насправді будуть порушення і будуть штрафи. Так, знову ж таки, тут є розподіл влади і в даному випадку остаточно прийматиме рішення суд. Якщо суддя, який наділений правом тлумачити суд, офіційно наділений, прийде до висновку, що в даному випадку це може бути новітня норма, або ж він, суддя, так тлумачить, то, звісно ж, відповідальності для суб'єкта господарювання або ж фізичної особи, там, яка перебувала в громадському місці без маски, відповідальність не настане. Але ж в іншому випадку буде саме тлумачення щодо того, що рішення виконкому є незаконним, суперечить законодавству і мало б керуватися постановою Кабінету міністрів. Власне, 21 листопада набув чинності закон про запровадження адмінштрафу для громадян за перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час карантину без респіраторів або захисних масок. Що змінилося? Єдина зміна, яка є, і я б сказав, що вона така трішечки тривожна для громадян, бо дозволяється органам місцевого самоврядування запроваджувати розширений перелік цих місць. Це, наприклад, вже виконала в Київ, вже виконав, який додав там 50 метрів навколо зупинки громадського транспорту. І це означає, що не лише там центральні канали, ще і місцева влада в будь-який момент може запровадити додаткові визначення, де є саме місце громадське. І я б радив, просто виходячи з дому, перебувати у масці респіраторі для того, щоб не порушити, бо я розумію, що відслідковувати такий масив
даних змін до законодавства складно. Можливо, тим самим Кабінет міністрів і стимулював для того, щоб люди перебували в усіх місцях в масках, розуміючи, що досить складно відрізнити, де є юридично громадське місце, а де не громадське місце. Тому зараз я б радив просто перебувати всюди, де це можливо. Навесні були проблеми, власне, з визначенням громадських місць. Так, я так розумію, що цю проблему і не вирішили. Дійсно, вона триває, бо, наприклад, якщо ми бачимо фізично місце зупинки громадського транспорту, є назва зупинки, але ж є ще документи, які визначає розмеження, де саме зупинка. Бо зупинка може бути, наприклад, 20 років тому там була. І навіть громадський транспорт може додатково зупинитись для того, щоб там підібрати громадян. Але ж за рішенням органів місцевого самоврядування там зупинки де-юре немає. І, звісно ж, таке оскарження, знову ж таки, має певну перспективу в судовій інстанції. І навпаки, якщо чітко, наприклад, людина не може зорієнтуватися, чи то зупинка, чи то не зупинка, немає, наприклад, або ж не побачена людина відповідного знаку зупинка громадського транспорту, і там без маски ще й закурила, то, звісно ж, тут буде штраф. І якщо не зупинки, а супермаркети, точніше, не сама будівля супермаркету, а лише біля неї, дуже частенько є скупчення людей. Чи може це називатися громадським місцем? Так, тут також треба переконатися, де саме закінчується межа супермаркету, бо є і під'їзна територія, є територія для вантажу, для вантажних автомобілів, і все це також відноситься до супермаркету. Насправді дуже-дуже-дуже багато таких визначень, коли фізично неможливо і юристам зорієнтуватися, де та межа, де закінчується громадське місце, супермаркет, а де починається вулиця загального користування, де наче можна бути без масок. Бо фактично, якщо ми навіть так розподіл і землі є, фактичний розподіл є на кадастровій карті, є план міста, де також лініями там геокадастр розмежовує, де саме початок, де закінчення. І з урахуванням, що немає там жодних ліній на підлозі, на землі, насправді треба, я б радив трішечки так з запасом просто брати для того, щоб не опинитись порушником в даному випадку. Щодо громадського транспорту, хто несе відповідальність, що немає маски? Так. Водій або пасажир? Тут також така загальна норма, і вона, я вважаю, що трішечки, мабуть, і незвична для нас. І вона виражається в тому, що, наприклад, якщо особа, яка користується послугами там закладу громадського харчування або транспорту, вона перебуває без маски, ані водій, ані керівник чи там офіціант не має права застосувати ані сила або заходи впливу, тобто нічого такого. Можна просто попросити нагадати про відповідальність, але ж відповідальність для водія, відповідальність для керівника закладу. І в даному випадку, якщо людина не реагує на зауваження, на жаль, або ж на щастя, варто викликати поліцію, фактично фіксувати, що було вжито всі заходи для того, щоб попередити правопорушення. Бо якщо спочатку особа заходить до громадського транспорту і не вдягає маску, респіратор, це буде порушення саме цієї особи. А якщо водій проігнорував і надає послугу із забезпечення громадським транспортом, буде відповідати вже водій. Ще варто додати, що в законі прописано, як правильно носити маску. Не на підборідді, але і закривати і нісище. Так, це такі рекомендації, які Всесвітня організація охорони здоров'я прописувала ще на самому початку. Я знаю, що багато представників медицини, вони наполягають саме на правильному носінні масок, бо якщо брати медиків, які навчалися цьому додатково, вони розуміють взагалі, як, до чого, які санітарні норми, то наразі от всі разом із Кабінетом міністрів навчаємось, як саме носити, як надягати ці маски. А те, що стосується фіксування, звісно ж, можуть бути і свідки, які вкажуть, що така особа
неналежним чином носила маску, наприклад, в громадському транспорті, і буде в повній мірі доказовою базою відео, фото, фіксація від поліцейського або навіть від сторонньої особи, яка надала матеріал, де зафіксовано, що особа перебувала без маски фактично, вже якщо навіть неналежним чином вдягнута. У нас є коментар, як правильно носити маски. Цей коментар завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України Марини Колорової про індивідуальні засоби захисту. Ворожнічі осинки розповіджені інфекції саме через недотримання всіх заходів профілактики. Одягніть, будь ласка, маски. Одягніть і не знімайте їх навіть взагалі на вулиці. Безумовно, якщо ви йдете по вулиці одні, нікого біля вас немає, і ви десь там самі гуляєте, та маска не потрібна. Але якщо ви вийшли на ринок, вийшли в будь-який заклад, торговельний або повинний, важливо ходити, одягайте маски. Будь ласка, виходячи з транспорту, з будь-якого закладу, обробіть руки антисептиком, а потім торкайтесь їм свого обличчя, особливо очей і носа. Це дуже такий активний спосіб передачі інфекції саме через брудні руки. І все, дотримуйтесь дистанції, якщо десь ви знаходитесь, старайтеся не підходити більше, ніж на 1.5 метри. Хочу сказати, що маски захищають не тільки від того, щоб ви не інфікували когось, якщо ви там потенційно інфіковані, але про це не знаєте, а самі, щоб не захворіли дуже серйозно. Тобто маска затримує віруси, а тяжкість захворювання залежить від кількості віруса, скільки попаде в організм. Чим менше його попаде, тим легше ви перенесете захворювання. Тому маска обов'язкова. Ми слухали коментар завідувачки відділення організації епідеміологічних досліджень Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України Марини Кольорової про правильне носіння масок. І ми маємо ще один коментар, на цей раз начальниці управління патрульної поліції в Запорізькій області Світлани Михайловської, вже про алгоритм накладання штрафів. Штрафи накладаються в загальному порядку відповідно до наказів, якими ми керуємося, а саме тут наказ 1376 стосовно притягнення осіб до адміністративної відповідальності за порушення в розрізі громадської безпеки. На сьогоднішній день на місці ми виносимо постанову, на місці цю постанову людині вручаємо, якщо людина з нею погоджується, вона її забирає, на постанові одразу є реквізити, і він може собі в будь-якому приміщенні банку сплатити цю постанову, цей штраф. На протязі 10 днів він має або платити, або прийти до нас чи в суд і оскаржити дану постанову. Ми слухали коментар начальниці управління патрульної поліції в Запорізькій області Світлани Михайловської про алгоритм накладання штрафів за неносіння масок. Тож, штраф на місці можуть виписати? Так, дійсно, складається адмінматеріал одразу на місці. Більш того, не можуть, там, наприклад, зафіксувати десь, окремо скласти адмінматеріали, там потім там поштою прийде, наприклад, виклик. Бо більш того, особа має право і надати свій коментар, свій пояснення з цього приводу, який у випадку оскарження має бути взятий до уваги. І інше – це дискреція щодо накладення штрафу, тобто від і до. Вона ж також залежить від пояснень, і саме через це зобов'язує законодавець приймати рішення про складання адмінматеріалу прямо на місці. У нас залишається 30 секунд. Скажіть, будь ласка, чи ось, власне, така зміна суттєво збільшить дійсно штрафів і їх сплату? Я вважаю, тут залежить від якості матеріалів, які будуть складатися. Тобто, якщо лише формальний підхід, буде, мабуть, навіть гірше. Якщо просто статистика складених адмінпротоколів, якщо буде і притягнення до відповідальності, і люди будуть знати, що якщо вже спіймали, так би мовити, за правопорушеннями, буде відповідальність, то це покращить ситуацію на краще. Ну що ж, друзі, пам'ятайте, що маски і громадське місце – це взаємопов'язані. Отож, сьогодні ми говорили про карантин вихідного дня та про штрафи, які застосовуватимуться за неносіння респіраторів або масок. З нами був адвокат Дмитро Гладкий. Дуже вам дякуємо. Дякую. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання –
Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».